Я можу принаймні і рукою. Рукою, ну, в мене є запасні лопати, я з тобою поділюсь. Але спочатку я хочу побачити море. Я бачу море. Тут у нас дуже буде багато роботи. Ми знадобилися керування. І ще й металеві. Було дуже добре. Але, принаймні, я знайшов низьке місце, де може бути побудований канал. Давай ти будеш згори керувати, а я буду робити спочатку розмічу, а ти мені будеш говорити, чи я правильно вибрав координати. Добре, але в мене залишилось одне жарене м'яско. Ти на горі бачиш мене? Так. Подивись, будь ласка, чи рівно лінію я тут намалював? До цього маленького зерця рівно. Тільки ось той блок, не дуже. Подивись, будь ласка, чи зараз я буду рівну лінію малювати надалі. Чи я попадаю по лівій рівній лінії? Не дуже. Не дуже. Не дуже? Ну, там на один блок далі треба. Ну, давай спробуємо так. Подивимось, куди ми вийдемо. Чи вийдемо ми до моря? Я біжу поверху. Такі гірки на горі. О, привіт. Привіт. Ну що, схоже на вихід до моря? Мені здається, схоже. Так, а ось тут тут така річечка теж маленька і йде до моря. Я тобі викину лопатку. І будемо копати? І починаємо викопувати вихід з моря. Якби було б очима, було б набагато. Навіщо нам такий глибокий? Ну, щоб нам потрібно до води викопати повністю, щоб водичку. Ну так можна було б зробити схил. І були б такі гірки з такими невеличкими хвилями водоспаду, і було б весело. Я не знаю як. Ну, це було б весело. Дивись, давай я тобі дещо покажу. Бо в мене вже є стак землі. Ви у нас було відерко з водою? Зараз покажу. Ось так. Дивись, ми ще не будемо. Було класно. Давай. Ну, якщо ти знаєш, як це зробити, то я не знаю. Я просто поки що буду копати. Бо тут так, бачиш, треба такі от пільніші сходки робити. І, можливо, красивіше буде на один блок. Типу, як знаєш, канали в різних містах, замість доріг є. Ну, щось таке і ми хочемо збудувати. Ну, то в них там, типу, як один блок, все там, ніби. Там два, один максимум. Може, три, але це вже не дуже красиво. Щоб було видно мілину, бо це ж не прям річка. Це канал. Це у нас буде не річка, це у нас буде канал. То давай два максимум. По якому ми маємо випливати з річки в нього. То давай 2-3 максимум. Ну, мені здається, було б веселіше по одному пливсти, тому що так буде краще. І давай зробимо так, що типу по одному. Ну, по одному боку. А можливо нам потрібна висота однакова? Бо тут підйом вгору, якщо ми назад будемо пливсти. Підйом вгору, я не знаю, чи корабель так зможе. Чому? Я вже буду рукою копати, бо лопата зламалася. Нам все рівно знадобиться багато дерев з водою, щоб все це завершити в будинець. Так.
нам потрібно десь максимум 2 відра. Ну, тому що ми ж зможемо зробити просто з двох відер безкінечний колодязь. Просто будемо звідти розмножувати воду, і чим більше ми будемо її розмножувати, тим краще буде. А зараз нам прийдеться йти після цього в печеру, тому що печеру нам потрібно для заліза. Угу. А далі вода не хоче. Я думаю, заліза? Так, я думаю, канал готовий. Але дивись, там трохи буде карляво, тому що там є підйом вгору. Ми приберемо, але я би почав дійсно з відерка з водою. Як у нас вдається? А, ми не добудували до кінця, ще треба буде добудувати. А, ну з річки точно не до кінця. Мені здається, що вже нам пора вертати додому. Мені теж так здається. Вже сутеніє. А потім ми відправимось за відерком і треба зробити нові лопати, бо це буде дуже довго. Ага, в мене вже дуже давно закінчилась лопати, я квіткою ще здавала. Ти, напевно, не бачив. Угу. Тут такі хащі, занадто багато трави. А тут водоспад гарний. Я вже бачу наш дім. Ти нагору що, дзвіночок поставив? Ні, там не дзвіночок. А що? Я ще не бачу. Дякую. А, це... Там люк з світяшкою, ну факелом, так? Так, це демар. Ну, з вогником. Угу. Але не забувай закривати двері. Ну що, перший наш похід за металом? Так. У тебе є кілька? Так. Гаразд. Я піду подивлюсь, може десь є павуки. Мені просто потрібно хоча б ще одного павука. По дорозі побачив. Я піду в нашу печеру, в якій ми недавно опача. Торговець, що ти продаєш? Стій. Оп. Так, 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 так. Ага, дещо є корисне, джунглеві дерева. Бо якщо заспавниться ще один торговець, а цей вже десь в лаві загинув.